На центральній площі міста урочисто відзначили закриття виставки «Блокпост пам'яті». Справжні артефакти війни побачили більше 7,5 тисяч учнів різних навчальних закладів області та пересічні жителі Чернігова. Виставка проходила в обласному молодіжному центрі. Головне ж не цифра, це вже тут говорили, головне сам підхід, що з кожного учебного заведення Чернігівської області тут була група. Вперше взагалі в Україні це зроблено так масштабно. С таким системным подходом. Ваша освіта Чернігівська, она там проделала огромную работу. Они выстроили так, чтобы детей не отвлекать от учебного процесса, не отрывать. И они приезжали вот со всей области, весь график выстроили, нашли средства на то, чтобы дети сюда доехали. До Чернігова ця виставка завітала вже вчетверте, але з кожним новим візитом експонатів більше. Вони продовжують збиратися і поповнюватися, все продовжується. Буквально, от, як ми завезли сюди виставку, поспілкувалися з вашими бійцями, виїхали туди на фронт і знайшли ще хлопців по тим свідченням, які ми тут отримали. Надалі експозиція попрямує до Києва, до шкіл і ліцеїв, але на цьому просвітницька робота не припиняється. Продовжить її виставка «Портрет солдата». До урочистостей також долучилися курсанти Академії Державної пенітенціарної служби, які провели патріотичний флешмоб. А всі учасники вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіальної стели загиблим в АТО чернігівцям.